Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про досягнення та перемоги дніпровських спортсменів за перше півріччя. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник директора департаменту, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, з чого і як почався 2024 спортивний рік? Які спортивні заходи, змагання проходили? Розкажіть про це. Дякую за запрошення. Так, ми розпочали спортивний рік з проведення міських чемпіонатів і потрохи набирали обертів. Ми за перше півріччя вже провели 68 чемпіонатів міста з різних видів спорту. Провели багато всеукраїнських змагань, це і фестиваль шахів, чемпіонат України з шахів, чемпіонат України з воркауту. Дуже потужно пройшов всеукраїнські змагання з художньої гімнастики, на які приїхало більше 900 спортсменок зі всієї України. Провели всеукраїнський турнір суперсесію з бадмінтону. Також провели відкритий чемпіонат міста, він вважався майже як всеукраїнський з тхеквондо ВТФ з рукопашного бою, який зібрав більше 500 спортсменів цих видів спорту. Тому вперше ще раз додам, провели чемпіонат України самбо, який серед студентів, який перше пройшов у Дніпрі. Тому перше півріччя, я вважаю, пройшло дуже потужно в цей час для України, для Дніпра. Дякую Збройним силам України за можливість проведення таких змагань, таких потужних заходів, всеукраїнських змагань, тому що це дійсно в даний час для спортсменів є викликом та є перевіркою себе та позмагатися та підготуватись до змагання вищого рівня. Ось так. А так, чи таким же продуктивним був минулий рік, можливо, перше півріччя, якщо порівняти? Адже знаємо, що з війною було багато заборон, обмежень. Так, у нас цей рік дуже потужніше виглядає, чим попередній. Тому ми провели більше змагань і міських, і всеукраїнських, і на наступне півріччя ми плануємо ще більше проводити змагання, і на цьому не зупиняємось. Так, дійсно, 68 чемпіонатів міста – це доволі така суттєва цифра, і ще це українські змагання, дуже багато. От хочеться спитати, яких же успіхів досягли, які результати маєте, кількість медалей, можливо, кубків, яку вибороли наші спортсмени за перше півріччя, і в яких видах спорту? Так, у нас з січня по червень, по цю неділю, наші спортсмени міста, спортсмени міських наших спортивних шкіл вибороли вже 982 медалі, з них 347 золоті. Це дуже потужний результат. Види спорту різноманітні. Це медалі і на всеукраїнських змаганнях, і на міжнародних кубках Європи, кубках чемпіонатів світу, кубках світу. Це взагалі всі медалі на всіх міжнародних стартах та всеукраїнських змагань, які проходили цей півріччя. Дуже потужно виступають кульова стрільба, легка атлетика, багатоборство, рукопашний бій. Я не хочу зупинятися на кожному виді спорту, тому що є в кожному виді спорту певні досягнення, і вони дуже класні, дуже потужні. Наші спортсмени демонструють високі результати. Так, молодці, дійсно є чим пишатись. Дякую. От хочеться ще запитати за виклики, які нині долають як спортсмени, так і тренери. От з чим найскладніше їм справлятись, і чи є якісь заборони, обмеження, пов'язані з війною для наших спортсменів, для тренувань? Майже ми відновили майже по всім спортивним закладам, крім однієї школи, кінної учбово-тренувальний процес.
але є певні обмеження щодо повітряних тривог, і коли вони лунають, то тренування припиняються, або деякі види спорту пристосували свої тренування у приміщеннях спортивних шкіл або закладів, загальноосвітлених навчальних закладів, де є укриття, і вони тренуються, навіть художня гімнастика, от, наприклад, вони тренуються в укритті під час повітряної тривоги. Це є певні обмеження, які стосуються учбового тренувального процесу. Так, пристосувались так до війни. А ви зазначили, що саме кінна школа не відкрилася. Чому? Так, якщо вона, кінна школа, не відкрилася, тому що поруч немає укриття. Укриття найближче, укриття більше 800 метрів вона знаходиться. А по згідно норм це інша дистанція. Тому ми, на жаль, працюємо над цим питанням, щоб відкрити останню школу для учбового тренувального процесу. Тобто треба побудувати укриття так, або поруч. Знайти щось. Поруч, це масштабне має бути, адже це кінна школа, це велике. Це масштабне, але побудувати є певне обмеження, тому що поруч і підводні води, там є річка проходить, і якщо це углублення в землю, то вода підступає і не може збудувати якесь укриття поруч зі школою. Тобто перепон багато, так? От чи цікавляться спортом переселенці у Дніпрі? Розкажіть, ми знаємо, що так, з війною дуже багато до нас перемістилось. Багато переселенців, вони цікавляться, вони приїжджають з інших міст, на жаль, і вони приходять до нас у секції в ті види спорту, які у них були в своїх містах, і ми їх всіх запрошуємо і приймаємо, і вони тренуються, як і усі спортсмени, тому перешкод у них немає. Ось так, дякую. Який спорт у нас нині найпоширеніший? Який вид, можливо, набрав неочікуваних обертів? Я вважаю, що масові спорти, це звісно, це футбол у нас дуже потужний, дуже масовий спорт. Це і в наших спортивних школах, і взагалі в федерації він налічує багато кількість спортсменів, більше, мабуть, 20 тисяч. Це футболом, який займається на любительському і професійному рівні в місті Дніпро. Також набирає обертів чирлідінг. Я на попередній зустрічі говорив, що у нас проходять ігри пліч-о-пліч. Він дуже активно і масово цей вид спорту виступає. Є види спорту, легка атлетика зараз теж набирає обертів, тому що, мабуть, у нас є класні умови після реконструкції спортивної школи номер 3. Дзюдо теж набирає обертів, і він теж масовий, більше 3 тисяч дітей займаються по області дзюдо і виступають на дитячих лігах дзюдо. Бадмінтон, майже кожен місяць проводяться міські змагання з бадмінтону. Дуже час для у спортсменів молоді, шкільного віку популярні. Це єдиноборство, це і рукопашний бій, кікушин, карате, і теквандо. І дівчата, і хлопці йдуть на ці види спорту з задоволенням. Ось так, і дівчата так включаються так, в такі, можливо, сказати. Дівчата взагалі в єдиноборствах покажуть дуже-дуже потужні результати. Є у нас відділення з ММА, і там дівчата показують дуже класні результати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Пане Олександре, чи всього вистачає нашим спортсменам для якісної їх підготовки для чемпіонатів, на тренуваннях і виступах? В даний час я вважаю, що ті умови, які є з видів спорту, вони є достатніми, але є якісь обмеження, якщо спортсмен досягає рівня там вже спортсменів вищої спортивної майстерності, це, звісно, придбання обладнання, на яке ми
для таких спортсменів намагаємось повністю їх облаштувати. Тому якщо це початкова підготовка, то це батьки розуміють. Якщо вони віддають спортсмена там на плавання, на футбол або на баскетбол, то це повинна закупатися форма, для якщо вони хочуть, щоб вони займалися видом спорту. І якщо це більш професійний рівень, то місто намагається забезпечити професійним обладнанням. Це і, наприклад, гвинтівки з кульової стрільби, це і тренажери з веслування академічного для жердини, наприклад, для легкої атлетики. Рівень, який спортсменів виступає на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, ми намагаємося забезпечити з Міністерством спорту та Національним олімпійським комітетом в повному обсязі. Тобто, щоб в них дійсно якісна була підготовка і представлення так, нас. Ну, я хочу додати, що у нас 40, якщо не помиляюсь, 43 спортсмена, вони отримують стипендію міського голови. Це спортсмени, які є членом збірної команди України. І вони переможці і призери міжнародних змагань минулого року. Вони протягом року отримують стипендії. Стипендії від 4 до 12 тисяч гривень щомісячно. Все залежить від олімпійського або неолімпійського виду спорту, або від рівня спортсмена. Дякую. І поділіться планами на майбутнє, до чого готуються нині наші спортсмени, над чим працюють, як тренуються? Так, ну, найближчі плани – це Олімпійські ігри, які відбудуться в Парижі. У нас вже 9 спортсменів. Вчора ще 2 спортсменки здобули ліцензії. Це з більшого тенісу. Взагалі у нас вже 9 спортсменів їдуть від Дніпра на Олімпійські ігри. Це 3 легка атлетика, 2 плавання, 1 спортсменка дзюдо, веслування академічне та, мабуть, все. І, як я назвав, це 2 спортсменки, що вчора здобули ліцензію з більшого тенісу. Чи пам'ятаєте їх прізвище? Можна так, назвати? Так, звісно. Це легка атлетика, це Ярослава Могучих, наша зіронька, це Михаїл Кохан, це Ганна Рижикова, це все легка атлетика, Денис Кесель, Олександр Желтяков, це плавання, Елізавета Літвиненко – це дзюдо, Анастасія Коженкова – веслування академічне, Людмила Кичанок і Надія Кичанок – це великий теніс. Дякую. От на вашу думку, яку роль відіграє спорт в цілому у Дніпрі, куди запрошують наших спортсменів? Є такі, за яких борються прямо? Так, взагалі спорт – це дуже потужний механізм розвитку здібності дітей, як і фізичного виховання, так і інтелектуального виховання. Це направлення на популяризацію здорового способу життя у Дніпрі для даний час. Я вважаю, що у нас більше 12 тисяч дітей займаються лише тільки в спортивних школах комунальних міста. Взагалі ця цифра, які займаються спортом, в кілька разів більше. Тому ми запрошуємо до дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. У нас їх 22 спортивні шкіли з різних видів спорту. Можна вибрати найулюбніші або який підійде під фізіологічні здібності спортсмена або школяра. Тому ми запрошуємо. Ми десь пару тижнів тому закінчили проведення, ми відновили проведення шкільної ігри
з футболу, і ми там провели дуже потужну селекцію, відбір до наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл на школярів 2-3 клас. Ми цей рік взяли, який не задіян ні в одних змаганнях, ні в одних якихось заходах, і для них це був опит, досвід, перепрошую, взагалі вийти в другий клас, там третій, на футбольні поля та позмагатися з своїми сверстниками. Дійсно, такі перші, можна сказати, так, досягнення, дзвіночки, які можуть прокласти стежину далі вище в спорті. Пане Олександре, от наші спортсмени їздять за кордон, і чи не виникає проблем із цим? Так, якщо це спортсмени або тренера, які є членами збірної команди України, то згідно наказу міністерства він подається з пакетом документів на прикордонну службу, то проблем не виникає. Якщо це тренера, тренера дитячих спортивних шкіл, там початкової підготовки, то да, є обмеження, на жаль. І зараз у літній період починаються учбові тренувальні збори за кордоном, і це більше виїжджають тренера жінки, тому для деяких тренерів є деякі обмеження. Так, і це дійсно можливо і для підлеглих їхніх спортсменів, так, ми це важко, складно. Ще зараз працюємо над питанням щодо бронювання тренерів, тому сподіваюся, у нас все вийде. Так, бажаємо успіхів вам в цьому. От як, дайте пораду, як знайти саме той вид спорту дитині малечі, яка ще не знає, куди саме подати, або батьки не знають, в яких саме видах у нього можуть бути здібності, якісь досягнення і розвиток? Це потрібно спробувати, по-перше. Взагалі це треба відштовхуватися від віку дитини, від фізіологічних здібностей. На соціальних мережах управління спорту, департаменту гуманітарної політики, Інстаграм можна знайти інформацію про види спорту, про вік, з якого починається набір до початкової підготовки. Тому ми запрошуємо в наші спортивні школи, проконсультуємо, допоможемо та підберемо той вид спорту, який дуже сподобається дитині. Так, бо спорт – це життя, і треба рухатись з ним. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про досягнення та перемоги дніпровських спортсменів за перше півріччя. В гостях нашої студії був заступник директора департаменту, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Дякую, дякую, що вам завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.